Уявіть собі світ, де жодна країна після 70-го року не створила ядерну зброю. Саме тоді вступив в дію договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Світ у безпеці, над планетою більше не нависає ядерна загроза. Це був би чудовий сценарій, але, на жаль, він не про нашу реальність. У нашій же реальності ситуація інша. Якісь країни, як, наприклад, Ізраїль, Індія чи Пакистан, вирішили договір не підписувати. Якісь країни, як, наприклад, КНДР, вирішили з договору вийти після підписання. А Росія взагалі розміщує ядерну зброю за межами своїх кордонів у Білорусі. І є ще одна країна, яка офіційно підписала договір, але вже десятиліттями виникають підозри, а чи не створює ця країна ядерну зброю? Мова про Іран. Іранська ядерна програма – це дійсно один із найскладніших та найнебезпечніших геополітичних викликів 21-го століття. Від таємних лабораторій до міжнародних угод, від санкцій до тіньових перемовин – усе це частина великої ядерної гри. З обранням на посаду президент Сполучених Штатів Дональд Трамп явно окреслив свої плани та пріоритети. Це і стримування Китаю, і закінчення війни Росії проти України, і укладання нової ядерної угоди з Іраном. Останній пункт сьогодні ми якраз і обговоримо. У цьому відео ми розберемось, як і навіщо Іран розпочав свою ядерну програму, чому Захід десятиліттями намагався її зупинити, як з'явилася знаменита ядерна угода Обами та чому Трамп з неї вийшов. І що він пропонує сьогодні, у 2025 році. Відео, до речі, зроблене в колаборації з аналітичним каналом The Voicer. Посилання на нього в описі відео. Тож буде цікаво, тому прошу вас прямо зараз поставити ваші вподобайки, щоб впродовж відео я не відволікав вас нагадуваннями про вподобайки, підписки та коментарі. Друзі, приємного перегляду! Отже, почнемо ми здалеку. 1957 рік. Іран за часів шаха, монарха. Звати його Мохаммед Реза Пахлаві, і він 35-й та останній шах в іранській історії, принаймні станом на сьогодні. У той час Сполучені Штати були тісно пов'язані з шахом. Настільки тісно, що коли Іран скинув шахську монархію та демократичним шляхом обрав прем'єр-міністра, ЦРУ влаштувало державний переворот 53-го року, який повернув шаха до влади. Однією з причин, чому Сполучені Штати так цінували Іран як союзника, було його стратегічне розташування на кордоні з Радянським Союзом. На початку Холодної війни Сполучені Штати навіть створили базу в Ірані для спостереження за діяльністю Союзу. Час тоді був зовсім інший. Пахлаві точно не був м'яким правителем, проте так само точно відрізнявся від сучасних аятол. Він вів політику вестернізації Ірану, тобто намагався зробити країну частиною західного світу. В Ірані розбудовувалася інфраструктура. Уряд скупив землю у феодалів та розподілив її між звичайними селянами. Відбулась приватизація промисловості та лібералізація економіки, чого тоді тільки не було. Навіть жінок не ділили виборчим правом. Проводились кардинальні реформи в охороні здоров'я, в освіті. Країна жила зовсім іншим життям. Шах навіть дозволив іранським євреям, християнам, зороастрійцям та бахаї складати присягу в муніципальних радах, використовуючи свої священні книги замість Корану. Ці реформи дали свої позитивні плоди, і країна стала більш привабливою для західних компаній та інвестицій, зокрема за рахунок нафти, яку знайшли там у великих кількостях. І завдяки політиці Пахлаві західним компаніям було доволі зручно та комфортно працювати з Іраном. Причому не тільки компаніям, але й уряду Сполучених Штатів Америки. 5 березня 1957 року Іран та Сполучені Штати підписують угоду про співробітництво у мирному використанні атомної енергії в рамках програми з максимально мирною та доброю назвою «Атом заради миру». Для Сполучених Штатів Іран залишається важливим активом холодної війни, тому ця угода частково була засобом зміцнення відносин між цими країнами. А якщо загалом, то «Атом заради миру» – це глобальна ідея президента Сполучених Штатів Двайта Ейзенхауера нести в світ атом для цивільного служіння. На її реалізацію Сполучені Штати запустили програму, яка забезпечувала обладнанням та інформацією школи, лікарні та дослідницькі установи в Сполучених Штатах та по всьому світу. Далі у тому ж 1957 році було створено Міжнародне агентство з атомної енергії. Повна назва вам може бути незнайомою, але абревіатура досить популярна. Це МАГАТЕ. І так, Іран з радістю стає членом новоствореного агентства. Взагалі все це ознаменувало початок іранської ядерної програми. За 10 років у Тегеранському університеті було створено Тегеранський ядерний дослідницький центр, який став основою для розвитку ядерної науки в Ірані. Тоді Сполучені Штати власноруч надали Ірану дослідницький реактор потужністю в 5 МВт, який працював на збагаченому урані. Збагаченому приблизно на 90%. Це той рівень збагачення, якого потребує виробництво ядерної зброї. У тому ж році
році американці поставили в цей центр атомні компоненти для дослідницьких цілей, а також гарячі камери здатні щорічно виділяти до 600 грам плутонію. Якщо ви зараз губитесь в уранах, плутоніях і мегаваттах, не переймайтесь, я також. Ми залишимо це ядерним фізикам, а собі залишимо просту істину. Вже в 60-х роках Іран закладає наукову і технічну основу, яка потенційно дозволить йому в майбутньому створити власну ядерну зброю. У 1968 році Іран офіційно приєднався до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, декларуючи, що країна націлена лише на мирне використання ядерної енергетики. Той самий договір, який згодом стане предметом політичних скандалів, підозр і санкцій. Але це буде потім. Поки що Іран пізнає дива мирного атому. Іранські фахівці починають навчатися за кордоном, особливо у Франції, Сполучених Штатах та Німеччині. В Україні з'являється ще один ядерний дослідницький центр. У 1974 році Шах офіційно проголошує амбітну мету – побудувати 23 атомні енергоблоки сумарною потужністю в 23 гігавати до 2000 року. Плани були дійсно грандіозні, і гроші від нафти теж були, і союзники теж не заперечували. Захід тоді бачив у Шахові Пахлеві надійного партнера. Американські, німецькі, французькі, шведські компанії бігли в Іран, щоб встигнути отримати власну долю в ядерній енергетиці країни. Вони укладали мільярдні контракти на будівництво реакторів в Ірані, а уряд Сполучених Штатів продовжував заохочувати Шаха до співпраці. Президент Сполучених Штатів Форд підписав директиву, яка пропонувала Ірану можливість придбати та експлуатувати побудований в Америці переробний завод для вилучення плутонію з реакторного палива. Проте за цим вже були доволі серйозні побоювання. Розсекречені документи свідчать, що два президенти Сполучених Штатів, які мали справу із Шахом, Форд і Картер, вони висловлювали занепокоєння щодо розповсюдження ядерної зброї та можливого бажання Шаха створити ядерну бомбу. А в оцінці розповсюдження ядерної зброї, проведеній ЦРУ за 1974 рік, зазначалося кілька сценаріїв. Перший. Якщо Шах буде живий у середині 80-х років, і якщо інші країни, такі як Індія, продовжать розробку ядерної зброї, ми не сумніваємося, що Іран наслідуватиме цей приклад. Колись навіть в документі поруч із заявою Шаха, в якій він нібито відмовлявся від зацікавленості в переробці плутонію, співробітник управління міжнародної безпеки Пентагону намалював хрестик та маленький малюнок бика, щоб висловити свій скептицизм. Другий сценарій – якщо диктатура Шаха впаде, а Іран стане нестабільним, то вітчизняні дисиденти або іноземні терористи легко зможуть захопити будь-який спеціальний ядерний матеріал, що зберігається в Ірані, для використання в ядерних бомбах. Більше того, агресивний наступник Шаха може вважати ядерну зброю останнім елементом, необхідним для встановлення повного військового панування Ірану в регіоні. Іран – це, звісно, добре, але для нас важлива Європа, а для цього важливо розуміти європейський контекст. На моєму каналі є відео про падіння комунізму в Європі, Берлінський мур, доктрина Трумена, план Моргентау, повстання в Познані, Берліні, переворот у Чехословаччині та революція в Угорщині. Ці відео доступні спонсорам мого каналу. На додачу, унікальна можливість ставити питання експертам, які з'являються у відео, інсайдерська інформація, що не потрапляє у ЗМІ, та спілкування у приватному чаті. Щоб отримати ці бонуси, потрібно підтримати канал фінансово. Для вас є всі зручності та платформи: BuyMeACoffee, Patreon, спонсорство YouTube та навіть база від Монобанку. Вартість найдешевшої підписки – 90 гривень. Ваша підтримка допоможе мені покращувати відео, а ви отримаєте більше цікавого контенту. Всі посилання в описі відео. Дякую за вашу підтримку та за вашу увагу. Ми опинились в другому сценарії. Реформи Шаха, про які я розповідав на початку відео, були прозахідними та ліберальними, проте частина суспільства не була готова до цього, а влада Шаха трималась на авторитарних засадах. Земельна реформа залишила прошарок невдоволених феодалів, які жаждали помсти. Право голосу жінкам та секуляризація дратували іслам. Шах втрачав підтримку населення, а постійне намагання американців підтримувати його провокували суспільство на антиамериканізм. Тому у 1979 році в країні відбулась ісламська революція. Причини цієї революції накопичувались десятиліттями. Авторитаризм Шаха, жорстока цензура, репресії з боку таємної поліції, величезна нерівність у доходах, корупція еліт, а також стрімка вестернізація, яка не враховувала ісламську ідентичність більшості населення. Попри економічне зростання, модернізація країни проходила згори вниз, без участі суспільства. Тому для багатьох іранців ці процеси стали символом втрати традицій і духовності, що викликало глибоке розчарування та спротив. Особливу роль у протестах відігравав аятолла
Аятолла Рухала Хомейні, харизматичний шиїтський лідер, який з еміграції закликав до повалення шаха і побудови ісламської держави. Тому у лютому 1979 року режим шаха впав, і на його місце прийшла абсолютно нова форма правління – ісламська теократія. Було створено Ісламську Республіку Іран з новою конституцією, яка поєднувала елементи республіканізму з верховенством духовної влади. Центром цієї системи став верховний лідер, якому підпорядковувалася армія, судова система, державне телебачення та право вето на всі політичні рішення. Ця модель вкоренила шиїтський іслам в саму суть іранської держави. Відтоді Іран проголосив себе антиімперіалістичною державою, головним ворогом якого стали Сполучені Штати, як головний союзник шаха, який допомагав утримувати його при владі та втручався у внутрішні справи країни. Символом нового порядку став напад на американське посольство в Тегерані в листопаді 79-го року, коли понад 50 дипломатів були взяті в заручники. І це остаточно закріпило глибоку недовіру між Іраном та Заходом на десятиліття вперед. Іран, звісно, в ізоляції. Виявляється, що захоплення американських посольств дуже шкодить дипломатичним відносинам між країнами. Проти країни запроваджено ембарго та інші обмеження, а Сполучені Штати чітко окреслили свою позицію. Вони проти підтримки іранського режиму. Проте не всі країни відмовились від співпраці. Іран, наприклад, через тиск та тероризм принудив Францію до поставок збагаченого урану без обмежень. І Росія, яка у 92-му році уклала 2 угоди з Іраном про будівництво АЕС в Бушері та про співробітництво в галузі використання атомної енергетики. Десь проконсультувати, щось побудувати, і здавалось би, нехай Іран далі розвиває мирний атом. Тільки ось виявилось, що іранський мирний атом не такий вже й мирний. З 1984 року Сполучені Штати отримують звіти про те, що Іран може отримати ядерну зброю протягом найближчих років, користуючись пакистанським ураном. А от початок 2000-х взагалі став переломним моментом у відносинах між Іраном і Заходом. Після терактів 11 вересня світ опинився в новій геополітичній реальності, де Сполучені Штати почали активну боротьбу з так званою «віссю зла». Термін, який президент Джордж Буш використав у 2002 році, об'єднавши Іран, Ірак та Північну Корею в єдину терористичну категорію. Саме тоді Іран офіційно отримав статус країни потенційного ядерного порушника, а в новинах регулярно почали з'являтися гучні заголовки про секретні об'єкти, підозрілі реактори і невідомі плани. Особливої уваги ситуація набула після того, як опозиційна іранська організація оприлюднила інформацію про 2 секретні ядерні об'єкти – в Натанзі та Араку. Саме з цього моменту і розгорається нова фаза кризи довіри між Тегераном і міжнародною спільнотою. У світових новинах з помітною періодичністю з'являється лякаюча інформація, що Іран має намір створити ядерну зброю. Згодом під тиском в Ірані визнали наявність нових ядерних об'єктів та навіть частково допустили інспекторів МАГАТЕ на ці об'єкти, заборонивши їм брати зразки. І як результат МАГАТЕ дійшло висновку, що Іран не дотримується договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Ну а потім почалось. МАГАТЕ вимагає від Ірану розсекретити всі його ядерні програми. Європейські країни заявляють про наміри різко посилити тиск на Іран. Британський МЗС закликає країну негайно перервати всі свої роботи зі збагачення урану. Великобританія, Франція та Німеччина взагалі заявляють, що Іран проводив таємні роботи з виробництва ядерної зброї аж протягом 12 років. І після звіту МАГАТЕ ці країни розпочали спільні дипломатичні зусилля для вирішення ядерної політики Ірану. Сполучені Штати принципово відмовилися брати участь у перемовинах. Згодом під загрозою передачі справи до Ради безпеки ООН Іран досягає з ними угоди, відомо як Тегеранська декларація. Країна погоджується повною мірою співпрацювати з МАГАТЕ та призупинити будь-яке збагачення урану. Але ненадовго. На наступних президентських виборах переміг проядерний кандидат. Іран моментально відновив конверсію та збагачення урану та почав наполягати, що країна має право на незалежну ядерну енергетику. І справа дійсно доходить до ООН. Ситуація досить напружена. З одного боку ООН, яка проти того, щоб Іран збагачував уран на своїй території, з іншого боку Тегеран, у свою чергу, наголошує на своєму праві на розвиток мирної ядерної програми. І тут на міжнародну сцену приходить блискучий посередник – Росія. Ідея російської сторони доволі проста. Перенесіть всі свої потужності зі збагачення урану на нашу російську територію, і ми разом будемо його добувати. Таку ідею, до речі, підтримали в МАГАТЕ. Тоді іранці декларували готовність до компромісу, а от адміністрація Буша чітко вимагала: Іран не може мати потужності по збагаченню урану на своїй території. 29 березня Рада безпеки ООН встановила для Ірану крайній термін – 28 квітня, щоб він припинив
будь-яке збагачення урану. І на початку квітня 2006 року Іран оголошує про успішне збагачення урану. Ця промова іранського президента, яку транслювали в прямому ефірі, перервалася скандуваннями «Смерть Америці», «Смерть Ізраїлю» та «Смерть контрреволюціонерам». Така непокора Тегерану відбувалася після тижнів зростаючого тиску з боку Заходу, зокрема повідомлення про те, що Білий дім розглядає можливість тактичного ядерного удару по Ірану. Формальна позиція Ірану згодна погодитись лише в тому випадку, якщо спільна робота на території Російської Федерації триватиме всього 2 роки, а далі її повернуть назад до Ірану. Як не крути, країні потрібно вирішувати проблему з нестачею кваліфікованих кадрів, тому Іран зацікавлений в тимчасовій співпраці на російській території. Також Іран хоче офіційного підтвердження свого права на подальше проведення власних досліджень у ядерній галузі. Ясна річ, домовитись не виходить. Вже у травні 2006 року президент Ірану зробив несподіваний дипломатичний крок, надіславши листа президенту Сполучених Штатів Джорджу Бушу, першого офіційного послання такого рівня з 1979 року. Цей лист обсягом у 18 сторінок став неформальним зверненням, у якому Ахмадінеджад виклав релігійно-філософські міркування щодо стану світу, політики Сполучених Штатів та моральної відповідальності світових лідерів. Він критикував зовнішню політику Вашингтона, зокрема вторгнення до Іраку та підтримку Ізраїлю, звинувачував Сполучені Штати в порушенні прав людини та подвійних стандартах. Центральна ідея листа – поставити під сумнів легітимність дій американської адміністрації в очах Бога, запитуючи, чи можна бути послідовником Ісуса Христа та водночас наказувати вбивати людей. Проте лист, очевидно, не призвів до покращення відносин між Тегераном і Вашингтоном, але увійшов в історію як показник нового стилю іранської дипломатії – релігійно-месіанського, конфронтаційного, але водночас прагнучого міжнародної легітимізації. У червні 2006 року міжнародна дипломатія щодо іранської ядерної програми вийшла на новий рівень. Китай, Сполучені Штати та Росія приєдналися до Великобританії, Німеччини та Франції, утворюючи групу 5+1 для перемовин з Іраном. 5 країн постійних членів Радбезу ООН та Німеччина, яка є одним із головних торгівельних партнерів Ірану. Однак Іран відкинув цю пропозицію, що призвело до подальшого загострення ситуації. Влітку Рада безпеки ООН вже ухвалила резолюцію 1696, яка вимагала від Ірану припинити всі види діяльності, пов'язані зі збагаченням урану, та надати МАГАТЕ повний доступ до своїх ядерних об'єктів. Це стало першим випадком, коли вимоги МАГАТЕ були підкріплені юридично обов'язковим рішенням Ради безпеки ООН. У відповідь Іран просто продовжив свою ядерну програму, що призвело до нових резолюцій, зокрема грудневої, яка запровадила санкції проти Ірану за відмову виконати попередні вимоги. В липні 2006 року Іран відкрив у себе завод з виробництва важкої води, необхідної для ядерних реакторів. У 2007 році Іран продовжив розширювати свою ядерну інфраструктуру, збільшивши кількість центрифуг до приблизно 3000. Іран продовжує наполягати на своєму праві мати незалежну ядерну енергетику в своїй країні. Сполучені Штати та Ізраїль не згодні та вдаються до погроз застосування сили. Джордж Буш неодноразово повторював фразу, що всі опції залишаються на столі, якщо Іран не зупинить свою програму. У 2008 році прем'єр-міністр Ізраїлю також прямо натякнув на можливість атаки, якщо дипломатія зазнає поразки. І було багато різного. Сполучені Штати проводили таємні операції проти Ірану. У 2007 році американські війська здійснили рейд на Генеральне консульство Ірану, розташоване в Іраку. Навіть арештували 5 співробітників. Сполучені Штати з 2006 року здійснили безліч кібератак на іранські ядерні об'єкти. Такі атаки почалися при Буші та посилились при Обамі. Доходило навіть до військово-морського конфлікту, коли іранські катери переслідували американські кораблі в Ормузькій протоці, яку Іран неодноразово погрожував перекрити. Проте Сполучені Штати зберігали дипломатичний вектор і навіть забороняли Ізраїлю атакувати іранські ядерні об'єкти. Можливо, хтось взагалі задається питанням, чому б американцям не взяти і не розбомбити той проклятий Іран? Відповідь доволі проста – глобальна торгівля та ціни на нафту. Іран має узбережжя Перської затоки та контролює Ормузьку протоку – критично важливий морський коридор, через який проходить до 20% світового експорту нафти. У разі конфлікту Іран може її заблокувати, що миттєво викличе глобальну енергетичну кризу. Це є потужним фактором стримування для Заходу. Тож питання доволі складне. В 2009 році новообраний президент Сполучених Штатів Барак Обама намагається відновити прямий контакт із іранським керівництвом та навіть
починає листування з Алі Хаменеї. У тому ж році західні лідери оголошують, що Іран викопав угорі прихований об'єкт із збагачення урану, що посилює занепокоєння, оскільки об'єкт може бути невразливим до повітряних атак. Згодом президент Обама розкриває інформацію про існування підземного об'єкта зі збагачення урану у Фордо, поблизу іранського міста Кум. Сполучені Штати починають серйозно говорити про авіаудари по Ірану, а Ізраїль погрожує вжити ядерних заходів. Трохи пізніше, у 2011 році, МАГАТЕ публікує новий звіт щодо ядерної програми Ірану. Там виражається серйозне занепокоєння тим, що Іран здійснює кроки у розробці ядерного вибухового пристрою. У звіті йдеться про те, що станом на 2011 рік у розпорядженні країни є ресурси, яких може вистачити для створення 4 одиниць ядерних зарядів. Дипломатичні відносини ще більше погіршуються. Сполучені Штати, Великобританія та Франція, а також Японія погрожують новими санкціями. У разі запровадження санкцій Іран погрожує перекрити Ормузьку протоку. Сполучені Штати та Франція загрожують війною проти Ірану, а Австралія та Японія заявляють про готовність надати будь-яку допомогу Сполученим Штатам. А от сусідній Пакистан підтримує Іран, заявивши, що у разі війни надасть всебічну допомогу. Згодом Іран провів низку військово-морських навчань та ракетних випробувань. Коаліція країн відповіла тим, що відправила флотилію військових кораблів, щоб стримувати будь-які спроби Ірану закрити Ормузьку протоку. На додаток публічно та листами попередила Іран не закривати протоку. Європейський Союз також відреагував на ситуацію, запровадивши санкції, які забороняли імпорт іранської нафти до країн-членів Європейського Союзу та заморозили активи Центрального банку Ірану. Тим часом Ізраїль пропонує завдати ракетного удару по Тегерану і наполягає, що якщо країни не домовляться про припинення розробки іранської ядерної зброї, Ізраїль вдарить самостійно. У той же час Вірменія публічно підозрює Ізраїль в тому, що він нібито почав розміщувати ракети на території Азербайджану, поблизу кордону з Іраном. У спецслужбах Туреччини також повідомляють, що Ізраїль почав проявляти незвичайну активність. Все стає ще гірше. З'являється інформація, що Азербайджан хоче використати війну з Іраном у своїх цілях та готує удари по Вірменії, якщо Ізраїль почне атаку. Світ на порозі великих потрясінь, і всім зрозуміло, що настав час домовлятись, а дипломатичні коридори залишаються відкритими. Впродовж цього часу перемовини йдуть у різних форматах та між різними країнами. Туреччина та Бразилія навіть заявили про власну ядерну угоду з Іраном, яка доволі довго не проіснувала. Офіційні особи Сполучених Штатів та Ірану таємно зустрічаються в Омані. Група 5+1 теж проводить власні перемовини з перервами, але проводить, проте безрезультативно. Відчутні суви відбулися в 2013 році. Хасан Рухані перемагає кількох кандидатів від жорстокої лінії у боротьбі за посаду президента Ірану, оголосивши свою країну готовою до серйозних переговорів щодо ядерної програми. Станом на цей рік Іран має близько 20 тисяч центрифуг. І за оцінками Сполучених Штатів, країна знаходиться лише за кілька місяців до отримання ядерної зброї. Рухані та Обама навіть розмовляють телефоном, що є першим обміном поглядами на найвищому рівні у такому форматі між двома країнами з часів Ісламської революції 79-го року. Паралельно державний секретар Сполучених Штатів Джон Керрі та міністр закордонних справ Ірану Мохаммед Заріф розпочинають обмін дипломатичними переговорами. Відбулась повноцінна дипломатична активізація. Міністри закордонних справ країн-учасниць групи 5+1 зустрілися у вересні 2013 року на полях Генеральної асамблеї ООН, де до них приєднався також міністр закордонних справ Ірану. І це навіть призвело до підписання попередньої угоди, відомої як спільний план дій. Вона передбачала тимчасове замороження частини ядерної програми Ірану в обмін на пом'якшення деяких економічних санкцій. І ця угода стала, до речі, першим формальним договором між Сполученими Штатами та Іраном за 34 роки. У рамках угоди Іран погодився зупинити збагачення урану понад 5% та розбавити або перетворити на оксид весь наявний уран, збагачений до 20%. Це важливо в контексті готовності до створення ядерної зброї. Також Іран мав не встановлювати нові центрифуги та не розпочинати будівництво нових об'єктів для збагачення урану, а ще призупинити будівництво важководного реактора в Араку і надати МАГАТЕ щоденний доступ до об'єктів зі збагачення урану та дозволити інспекції на інших ядерних об'єктах, включаючи виробництво центрифуг. У відповідь країни 5+1 погодилися надати Ірану обмежене та тимчасове послаблення санкцій, призупинити деякі санкції, пов'язані з торгівлею золотом, нафтохімічною продукцією та автомобільним сектором, дозволити доступ до частини заморожених активів Ірану на суму приблизно 4,2 мільярда доларів, також полегшити гуманітарні транзакції, включаючи закупівлю продовольства та медикаментів. І згодом цей план дій переріс у дещо більше.
14 липня 2015 року Іран, Китай, Росія, Великобританія, Франція, Сполучені Штати та Німеччина підписали угоду щодо іранської ядерної програми. З одного боку, Захід отримав те, що хотів. Іран погодився обмежити рівень збагачення урану та зменшити свої запаси урану до 300 кг протягом 15 років, скоротити кількість діючих центрифуг до 5000, а надлишкові демонтувати та зберігати під наглядом МАГАТЕ. Збагачення урану дозволялося лише на об'єктах в Натанзі, а підземний об'єкт у Фордо слід було перетворити на центр дослідження із виробництва стабільних ізотопів за сприяння Росії. Також Іран погодився реконструювати важководний реактор в Араку, щоб він не зміг виробляти плутоній, який придатний до ядерної зброї. МАГАТЕ отримує доступ до всіх ядерних об'єктів в Україні терміном на 15 років, що дозволить організації стежити за тим, щоб іранська ядерна програма мала виключно мирний характер. У відповідь на виконання Іраном своїх зобов'язань Сполучені Штати, Європейський Союз та Рада безпеки ООН погодилися поступово зняти економічні санкції, що дозволило Ірану отримати доступ до заморожених активів та відновити міжнародну торгівлю. І, до речі, жодний ядерний об'єкт в Ірані не було демонтовано. Також важливо, що у разі повторного введення санкцій Іран може в односторонньому порядку відновити збагачення урану, а країни Заходу зобов'язуються не накладати нових санкцій у разі дотримання домовленостей. Ось така вийшла угода, проте мова йшла лише про ті санкції, що стосувалися саме ядерної програми. За тероризм та інші приколи санкції залишалися в силі. Прошу вибачення, але чи поставили ви вподобайку цьому відео? Якщо так, то чудово, можемо продовжувати. Хоча вже пройшла левова частина відео, тож можна написати якийсь коментар щодо цього відео та допомогти в просуванні на YouTube. Дякую за вашу увагу та розуміння. Джон Болтон, на той час колишній посол Сполучених Штатів в ООН і майбутній радник з національної безпеки Трампа, став одним із найгучніших критиків цієї угоди. Він вважав, що вона є безпрецедентним актом капітуляції з боку Сполучених Штатів та найбільшим проявом умиротворення в історії. Болтон стверджував, що угода не лише не зупиняє ядерні амбіції Ірану, але і фактично сприяє їм. Він зазначив, що вона дозволяє Ірану зберігати інфраструктуру для збагачення урану та розробки балістичних ракет, а також не передбачає достатніх механізмів для перевірки дотримання умов угоди. Більше того, на його думку, Іран використовував отримані економічні вигоди для фінансування терористичних організацій і дестабілізації ситуації на Близькому Сході, зокрема в Сирії, Іраку та Ємені. І, зокрема, через таку яструбову риторику Болтона було запрошено до команди президента Дональда Трампа. Крім Болтона, така угода не влаштовувала Ізраїль, який не безпідставно вважає іранську ядерну зброю своєю екзистенційною проблемою. 30 квітня 2018 року Нетаньяху вийшов до ЗМІ і заявив, що в його руки потрапило 100 тисяч паперових і цифрових документів, які підтверджують, що Іран продовжує розробляти ядерну зброю. Просто співробітники Мосаду таємно пробралися на таємну базу під Тегераном та вкрали документацію, в якій мова йшла про так званий проєкт Амат. Це секретний іранський науково-дослідницький проєкт, метою якого, якщо вірити отриманим документам, була розробка та випробування ядерної боєголовки для балістичної ракети. Документи містили матеріальні та цифрові файли, що детально описували роботу Ірану над ядерною зброєю між 99-м і 2003 роками. І в документах йшлося про те, що в Ірані залишалися два об'єкти, які були приховані від інспекторів МАГАТЕ. Ця презентація відбулася за кілька тижнів до крайнього терміну, який президент Трамп встановив для прийняття рішення щодо участі Сполучених Штатів в іранській ядерній угоді. Бенямін Нетаньяху заздалегідь проінформував Трампа про здобуту інформацію, і ця презентація надала додаткові аргументи для критики цієї угоди. Тому 8 травня 2018 року президент Сполучених Штатів Дональд Трамп оголосив про вихід з угоди, що потягнули за собою жорстокі санкції проти Ірану та загострення напруженості на Близькому Сході. Хоч у лютому 2019 року МАГАТЕ засвідчило, що Іран продовжує нібито дотримуватися угоди, проте згодом Іран публічно почав відхилятись від неї. Можна сказати, що за Трампа відносини з Іраном були серйозно ускладнені. Сполучені Штати проводили агресивну політику в регіоні, а Іран використовував свої проксі для нападів на американські бази. Сполучені Штати почали розгортати свої ударні групи на Близькому Сході, було перебазовано авіаносці, винищувачі, ППО і навіть готувався десант. 12 травня 2019 року було атаковано
атаковано декілька танкерів, які перебували на рейді в порту Фуджайра. І влада Об'єднаних Арабських Еміратів заявила про факт саботажу, виявивши магнітні міни, прикріплені до днища кораблів. Ну а американська розвідка одразу ж звинуватила у диверсії Іран. Через місяць також були атаковані нові нафтові танкери, цього разу вже американські. Пізніше іранські військово-повітряні сили збивають американський військовий безпілотник. Президент Ірану заявляє, що той порушив їхній повітряний простір. Країни Заходу теж не сиділи, склавши руки. 4 липня того ж 2019 року королівські морські піхотинці захопили танкер, який перевозив іранську нафту до Сирії. Пізніше фрегат Королівського флоту відігнав 3 іранські катери, які намагалися зупинити британське комерційне судно. 14 вересня хусити, які пов'язані з Іраном, здійснили напад на саудівські нафтопереробні заводи в Абкайку. Ця атака викликала тимчасове падіння видобутку саудівської нафти вдвічі, що є 5% від світового видобутку. Світову економіку починає штормити. Американські ВПС починають бомбардувати об'єкти Ірану та Хезболи в Сирії та Іраку. 31 грудня напередодні Нового року на посольство Сполучених Штатів в Багдаді вчинено напад. Дональд Трамп поклав відповідальність за це на Іран. Всього через кілька днів відбувається досить гучна подія. Авіаудар ВПС Америки по міжнародному аеропорту Багдада, внаслідок чого гине Касем Сулеймані, командувач силами Кудс. І його описували як найвпливовішого оперативника на Близькому Сході та генія асиметричної війни. Дуже впливовий іранський генерал. Якщо загалом, то це далеко не цукерочно-квітковий період. Після приходу до влади адміністрації Джо Байдена у 2021 році було зроблено спробу відновити угоду Обами. Однак ці зусилля не увінчалися успіхом. У квітні 2021 року у Відні розпочалися перемовини за участю Ірану та Сполучених Штатів. Тут Європейський Союз виступав посередником між Іраном та Сполученими Штатами, оскільки Тегеран відмовився від прямих контактів з Вашингтоном до зняття всіх санкцій, запроваджених адміністрацією Трампа. Перемовини просувалися доволі повільно через складність узгодження порядку дій. Іран вимагав, щоб спочатку зняли санкції, тоді як Сполучені Штати наполягали на поверненні Ірану до виконання умов угоди. А от коли на президентських виборах в Ірані переміг ультраконсервативний Ебрагім Раїсі, перемовини зайшли в тупік. На додачу ситуації не сприяла агресивна активність Ізраїлю, який різними шляхами проводив саботаж ядерної програми Ірану. Тому впродовж останніх років Іран просто продовжував розширювати свою ядерну програму, скорочуючи час, необхідний для створення ядерної зброї, до кількох тижнів. Дональд Трамп, який впродовж свого політичного життя критикував угоду часів Обами та особисто вивів Сполучені Штати з цієї угоди, сьогодні хоче укласти нову угоду. Кращу. У березні 2025 року президент Трамп навіть надіслав листа Ірану з проханням відновити перемовини. Аятола Алі Хаменеї пізніше сказав про цей лист наступне: деякі агресивні уряди наполягають на перемовинах не для вирішення проблем, а для нав'язування власних очікувань. Проте згодом Іран погодився на проведення перемовин і вони йдуть повним ходом. Зараз ми маємо наступні головні вихідні позиції. Президент Трамп хоче ядерної угоди з Іраном, але вона має бути кращою, ніж була у президента Барака Хусейна Обами. А це проблематично. Ізраїль та яструби в Сполучених Штатах хочуть, щоб Іран взагалі не мав потужності по збагаченню урану на території власної країни. Це найважливіша позиція всіх критиків Обамівської угоди. В Ірані вважають це неможливим, тому найбільш можливою угодою лишається плюс-мінус угода часів Обами. На столі також знаходиться мілітарний сценарій, як запевняють деякі спікери Білого будинку. Проте тут багато нюансів. Якщо Сполучені Штати оберуть удари по ядерним об'єктам Ірану, по-перше, це не означає, що вони зможуть їх знищити. Але навіть якщо вийде знищити, Іран за різними оцінками може відновити їх впродовж кількох років. Серйозність проблеми додає потенційна відповідь Ірану на таку агресію. Очевидно, він завдасть непоправної шкоди для світової енергетичної безпеки. Іран заблокує протоку та почне атаки на нафтову промисловість Сполучених Штатів та країн Персидської затоки. І така війна з Іраном не в національних інтересах Америки, особливо в умовах, коли американцям потрібна дешева нафта і пріоритетність на Китай в Індо-Тихоокеанському регіоні. І до такого сценарію в команді Трампа теж є серйозна опозиція. Це директор нацрозвідки Тулсі Габбард, Сьюзі Вайлс, керівник апарату Білого будинку, міністр оборони Піт Хексет та віце-президент Джей Ді Венс. Тут ми не будемо гадати на кавовій гуші. Впродовж відео я надав вам доволі розлогу інформацію про перебіг цих подій, а в останньому блоці надав конкретні проблеми, перед якими стоїть чинна адміністрація Трампа сьогодні. Тож головні сценарії наступні: залишити все як є, почати війну з Іраном,
підтримати Ізраїль, який автономно рветься до нападу, або ж укласти угоду на кшталт угоди Обами. Впродовж наступних тижнів, а може і місяців, ми побачимо, чим закінчиться ця дипломатична епопея. Підписуйтесь на цей канал, а також підписуйтесь на мій телеграм-канал в посиланні в описі. Там більш оперативно реагую на міжнародні події. До зустрічі в нових відео.